Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Почну від таких дещо особистих спогадів. Одне із свят, яке я дуже добре пам'ятаю із свого дитинства, яке закарбувалося в моїй пам'яті, це було свято святого Антонія Падуанського. 13 червня вранці наша бабуся, святої пам'яті Юлія, будила мене і мого брата, і ми їхали на храмовий праздник у городок на Святого Антонієго. Так вона завжди називала це свято. Вже під кінець 80-х-90-х років храм, присвячений власне святому Антонію і святому Станіславу, храму городку, він був переповнений численними паломниками. Точніше, треба сказати, площа перед храмом, тому що храм не поміщав усіх, хто хотів прийти і вшанувати святого Антонія. До сьогодні відчуваю якийсь особливий такий сентимент до цього святого. Думаю, що багато благодатей я отримав завдяки ньому. Тому маю перед ним такий невеличкий борг вдячності і хотів би дещо віддячитись і наблизити цю прекрасну постать. Святий Антоній – дуже популярний святий. Не тільки на Поділлі, але також в Італії, передусім в Італії, в Польщі. Ну і в Україні, ясна річ. До сьогодні в моїх рідних краях, на моїй маленькій батьківщині, є багато, в багатьох домівках католиків є багато образів зі святим Антонієм, фігур. Деякі фігури прикрашають сільські перехрестя. Багато капличок і храмів знаходяться під покровительством цього святого. Однак його постать, вона настільки обросла різною такою набожністю, навіть дещо фольклором, що інколи ми забуваємося про те, що було основним в його служінні. Приглянемося до цієї прекрасної постаті. Спершу декілька біографічних даних. На ваших екранах ви можете побачити, власне, реконструйоване обличчя святого Антонія, так він міг, ну, з великою вірогідністю, так він міг, власне, виглядати. Народився святий Антоній 5 серпня 1195 року у Лісабоні, Португалія, в заможній родині і при хрещенні отримав ім'я Фернанд. До 15-річного віку він навчався в єпископській школі, а потім вступив у новіціат до каноніків святого Августина у Лісабоні, де вивчав класичні твори, богослов'я, святе письмо, отців церкви і латинь, готуючись прийняти сан священника. Оскільки рідні настирливо його відвідували, то святий Антоній Фернанд на той час попросився у настоятелів, щоб його перевели до монастиря Санта Крус ді Коімбра, тобто монастиря Святого Христа в Коімбрі. На той час цей монастир був одним з найбільших таких культурних, наукових і літературних центрів країни. Приблизно у 1219 році Фернанд став священником, і саме в ці роки до Коімбри прибули послідовники святого Франциска Асійського, які проповідували Слово Боже, показували такий приклад євангельської чистоти, добровільної суворої убогості, ну і так яскраво відрізнялися від тогочасного духовенства. Молодий священник Фернанд був вражений їхнім стилем життя, ну і з часом забажав до них належати. Одна із подій, якою він був так натхнений, була ось якою подією. Так. До Коімбри були привезені тіла 5 францисканців, які проголошували Євангеліє в Марокко, щоб навертати сарацинів, ну і загинули там мученицькою смертю. Так, ці францисканці відправилися до Марокко, може, не для того, щоб започатковувати міжрелігійний діалог, а щоб проголосити Євангеліє сарацинам, щоб вони навернулися на віру у Христа. Проповідували там навернення і спасіння в Христі Ісусі. І ціною цієї їхньої безкомпромісної проповіді, ціною їхньої відваги була мученицька смерть від рук Абу Якуба, прозваного Мірамоліном. Португальський принц Дон Педро, брат короля, привіз назад розтерзані останки, щоб поховати їх у храмі Санта Крус, де і служив Фердинанд, молодий священник, майбутній святий Антоній.
Це були перші францисканські мученики. Коли святий Франциск Асізький отримав звістку про їхню загибель, то вигукнув: «Нарешті у мене дійсно є 5 молодших братів». Ця подія була поштовхом для Фернанда вступити в ряди францисканців, щоб також мати можливість померти за свою віру. Це мене дуже вражає, бо я не знаю, хто з якою мотивацією йшов в монастир, вступав в орден. Я ніколи не чув, щоб хтось мав таку мотивацію. Вступаю в орден, вступаю в монастир, щоб віддати життя, щоб померти за Христа, щоб загинути мученицькою смертю. Неймовірно. На початку 1221 року Фернанд був прийнятий до ордену братів менших. Сталося це в каплиці святого Антонія в Оліварес, недалеко від Коімбри. Ну і чернече ім'я він взяв, ім'я Антонія, на честь святого Антонія Великого Єгипетського, якому та каплиця була присвячена. У францисканському ордені святий Антоній присвятив себе проповідницькій діяльності, мав особливий дар слова, тому на його проповіді приходили численні натовпи. Святе Писання знав на пам'ять. Говорили про нього, що якщо б одночасно в світі зникли всі екземпляри святого Писання, то не потрібно переживати, бо святий Антоній візьме і їх перепише з пам'яті. Невдовзі Антоній вирушив до Марокко, щоб там навчати, однак хвороба не дозволила йому на цю діяльність, і святий почав працювати в притулку для вбогих недалеко Форлі в Італії. Потім настоятелі вислали його проголошувати Євангеліє в Ломбардії, викладав в університетах в Монпельє і в Тулузі. Теж був посланий як делегат капітули до папи Григорія IX, який назвав його проповіді «шкатулкою Біблії». На прохання цього ж папи Антоній писав недільні проповіді, великопісні проповіді на Великий Піст. В червні 1230 року він був звільнений з цих обов'язків і замешкав в монастирі Святої Марії в Падуї, де через рік захворів на водянку і помер, маючи всього-навсього 36 років. Вірні настільки були переконані про його святість, що папа Григорій IX канонізував Антонія 30 травня 1232 року, тобто 352 дні після смерті. Навіть рік не минув з дня смерті, як папа канонізував цього святого. Найшвидша канонізація в історії, найшвидший процес. Хотів би теж наблизити одну із рис святого Антонія, про яку рідко згадують, бо всі дуже асоціюють святого Антонія з тим, що він допомагає шукати загублені речі. І я дуже часто щось загублю тут в кімнаті, ну, бо в мене тут хаос, тоху вавоху. І теж прошу: святий Антоній, де лежить та чи інша книжка? Ну і Антоній мені допомагає. Правда, допомагає. Але не це є основним служінням святого Антонія, не це є основною рисою його діяльності. Хотів би, власне, наблизити одну із рис, про яку рідко згадують, а саме, його називали «молот на єретиків». Ось так. Трохи суворо і неполіткоректно. «Молот на єретиків». О, як це сьогодні звучить. У 1224 році святий перебував у Франції, де поборював секту катарів. Катари – то була така середньовічна форма гнози, гностицизму. Вони навчали про існування двох богів – доброго і злого. Бог, який є в Старому Завіті, то злий Бог. Чому? Тому що він сотворив матерію. Ну, а відповідно, якщо матерія зла, Бог злий, ну, то Син Божий не міг воплотитися, тобто прийняти справжнє матеріальне тіло. Як наслідок цього, катари заперечували двом дуже важливим таїнствам. Це таїнство подружжя, тому що це таїнство плоті, тіла і крові. І таїнство Євхаристії, тому що Син Божий воплотився і є реальний, присутній в Євхаристії, дає себе як їжу нам. Думаю, що ця постать з огляду на це є особливо сьогодні актуальна. Сьогодні би придався такий святий Антоній, який би війшов в полеміку з сучасними катарами, який би відважно проголосив цінність подружжя і Євхаристії, який би, наприклад, не дозволив давати причастя проабортивним політикам, який би сказав, що подружжя – це єдиний нерозривний зв'язок одного чоловіка і однієї жінки, відкрите на життя, що тільки це ми можемо називати святим
подружжям. Не можемо ані близько створювати якихось форм, які би, не знаю, претендували на цю назву. Потребуємо сьогодні святого Антонія, його духа, який був ревний за те, щоб захищати Христову віру. Існує певне передання, яке розповідає про одну дискусію з Катаром, якого звали Боновілло в місті Риміні. Ця дискусія була вирішена ось яким способом. Боновілло запропонував свого роду випробування. Він запропонував привезти на площу осла, який наїв 3 дні. Натомість святий Антоній стане з пресвятими дарами. Ну і якщо тварина, замість того, щоб їсти сіно, стане на коліна, віде шану Христу в Євхаристії, то він повірить. Ну і так сталося. Так сталося. Антоній після того, як відправив Євхаристію, стояв з вірянами і супроводжуваний вірянами з пресвятими дарами стояв. Ну, а навпроти Катари на чолі з Боновілло привели осла, який замість того, щоб їсти сіно, на наказ Антонія віддав шану Христу, присутньому в Євхаристії. Ця історія дуже нагадує біблійне оповідання про Валаама і його ослицю. Прочитайте в книзі чисел. Декілька думок з проповіді цього святого. Ось що каже святий Антоній. Послухайте. Христос, який є твоїм життям, висить перед тобою, щоб ти вдивлявся в хрест, як у дзеркало. Там можеш побачити, як смертельні були твої рани, яких жодні ліки не могли вилікувати, лише кров Сина Божого. Якщо довго вдивлятимешся, то з часом збагнеш, як велика твоя людська гідність і вартість. В жодному іншому місці людина не може краще усвідомити свою цінність, як тільки у дзеркалі Христа. Неймовірно. У дзеркалі Христа ми бачимо свою цінність і свою вартість. Ну і ще одна думка. Живімо в церкві, як птах у гнізді. Не виходьмо з нього, з того гнізда, з жодною іншою метою, як тільки для того, щоб злетіти до неба. Нехай кожен християнин просить про дар витривалості у вірі, молячись словами. Отче Небесний, дай мені благодать життя і смерті у вірі апостолів і Твоєї святої католицької церкви. Цими словами і молімося. До наступних зустрічей.